Усім відома російська казка «12 місяців». Ми пропонуємо вам український варіант цієї казки під назвою «12 свят». Свята, де ти прийде мої, вся планета круче новий. Свята, де ти прийде мої. Ну, нарешті зберуться всі мої друзі, всі свята українські. Я Новий рік. Ласкаво прошу вас до свого лісу. Я перепрошую, не впізнаю вас. Ви що за свято? Я не свято. Я 1 січня. Я перепрошую, зла жінка послала мене в ліс. За підсніжниками? За снігом, у нас мінералка закінчилась. Збирайте, снігу в нас дуже багато. Дуже. Ого! Скільки років? Скільки зим? Я перепрошую, це хто? Що, не впізнали? По комплекції зразу видно – грудень і пів січня. А чого він так вдягнений? Ну це ж український Рамадан! Від Романа до Йордана! Дякую, я зрозумів, я пішов. Давай. Та почекай. Шановний, я перепрошую, дайте пройти. Та почекай, я тебе прошу. Що зараз почалося? А що ти хотів? Від новорічних свят так легко ще ніхто не відходив. Я одинокий бродяга, любви казанова. Вічний любовник і вічний злодій. Моє вшанування. Давно не бачились? А це хто? Я секс. А секс – це що, свято? Повір, для мене секс – це велике свято. Валентин Валентинович! До речі, цього року, за моїми підрахунками, на День Валентина одружилися практично 2000 пар. Закохані! Завбачливі! Половина з них уже в травні відсвяткувала День Матері. А ото молодці, ні? Молодці, тихо! Але що таке? Ну... Тихо! Що таке стало? Тихо! Тихо. Свято міліції пройшло, можемо продовжувати. Так, розійдись. Струнко. Найголовніше свято пройшло. Але чому це саме найголовніше свято? Тому що це праздник амністії. Слухайте, друзі, ви знаєте, я так стою. А скажіть, будь ласка, що це за свято, щось я його не впізнаю. Це даїшник, в нього кожен день свято. Ану, розійдіться. Найголовніше свято. А що це за таке найголовніше свято? Вже не впізнав? Це Великдень. І чим він відрізняється від всіх інших? Розумієш, це як український Рамадан, тільки light version. 3 дні і зразу на роботу. От бачите, ключове слово – 3 дні. А в мене? У мене стільки днів, що я просто всіх привітати не встигаю. А ти роби, як у нас роблять в церкві на свято. То як? Вітаємо з іменинами Романа, Збройні сили, Катерину, Андрія, міліцію, Миколу, Новий рік, Йосипа, Марію, Стефана, Василя, Івана. Слухай! І Йордан. А це ідея! Я піду вітати!
Я за снігом. А що це таке, скажи, така чоловіча компанія? А де найголовніше таке жіноче свято, весни? Накаркав! Накаркав, мене тут більше не буде. Я з ним. Ой. Символ мого свята – квіти всім жінкам. А символ мого – хрін і яйця. І мого теж. Боже. Всі вони мужики однакові. Взагалі, українські мужики дуже умовно козаки. Потім у кроваті оцей оселедець зависає. І оця вся байда починає бути схожа на що? На битву під Берестечком? Це як даремно отак одразу. Що даремно? Що даремно? Просто треба підхід знайти, розумієш? Шлях до серця мужчини лежить через шлунок. У мого мужика було стільки запрограмованих, отих приготовлених дам, що відкрилася язва. Просто не треба зловживати. Але послухай, якщо мужчина не п'є, не курить, папа вам не щастає. У всіх мужики як мужики, а моєму щось пороблено. От тут я підтримую. Про це навіть можна сказати тост. Давайте в новорічну ніч вип'ємо за всі чудові 10 місяців українського року. В календарі 12 місяців. В календарі 12. Так. Але якщо відняти всі свята, то залишається 10 місяців українського року. З Новим роком! З Новим роком! Ми святкуємо кожен день і любимо святкувати. Як проснувся зранку, став, то вже значить свято. Ми суботу і неділю любимо найбільше. Любимо високосний рік, там на свято більше. Знову лється десь під боком, аж по самі вінця. З Новим роком, любі українці. З Новим роком, наші українці. України затоптали трави, зліва Польща, Європа, справа росіяни. З гарбузами всіх додолу знов повідправляла. Не для вашої кишені квітка розквітала. Знову чути десь під боком мову солоїну. З Новим роком, Новим роком, люба Україно. З Новим роком, Новим роком, наша Україна! Опа, Gangnam Style! Gangnam Style! Оп, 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 опа, Gangnam Style! Ну ось, нарешті, залишилось якісь півтори години і настане Новий рік! Свято! Вогники, салати, шампанські, стільки радості. І найголовніше, що Новий рік, ось Микола, гарно ж ти вийшов. Найголовніше, що Новий рік, це що? Це що? Це, ти можеш загадувати любе бажання. Та ти що? Да. Ну, саме головне, його загадувати дуже правильно. Є спосіб. Значить, щоб так, желання... Щоб збулось. Щоб збулось, да. Ага, давай. Саме головне, щоб желання збулось. Надо желание записать на бумажке. На бумажку. Сжечь эту бумажку. Пепел бросить в бокал шампанским, и пока куранты бьют, выпить, и тогда желание сбудется. Ты что, сдурил? Ты только что подумал, что ты только что ляпнул вот так вот. А что я не так сказал? Ты уявляешь себе список бажань моей жінки. По-перше, цей кілограм макулатури буде горіти годину. А потім я його буду їсти.
Ти мене підставив. Ну, Коль, извини, ну я не знаю, є інший метод. Може, європейською традицією? Яка, європейська нам дуже підходить. Що в Європі? Ну, от, допустим, в Англії є традиція, так, щоб Дед Мороз, или там, як у них, Санта-Клаус, Єлу Пуки, принес як можна більше подарків, треба по всій квартирі розвісити носочки. І Єлу Пуки, Дед Мороз, да, этих подарків. Много. Ти взагалі як тобі? Добре зараз взагалі? Ти знаєш, що жінка 3 дні прибирала хату, чистила все, накривала, приходила, а там висять носочки твої. Залазь. Ти уявляєш, хто після цього стане Єлу Пуки? Десь на тиждень. Хорошо. Не підходить ця традиція. Давай, може, у італьянців візьмемо традицію. У італьянців мені подобається. У італьянців є отлична традиція, щоб у вас вдома появилось что-то новое, нужно прямо с окна, прямо с балкона выбросить что-то старое. Та не. Что та не? Не, та як ти що? Ну вот просто берешь и... Ну и як я маю жінці пояснити, що щоб появився новий диван, треба викинути стару тещу? Ну подожди, ну а какой-то способ есть? Давай якийсь простіший такий, якийсь львівський спосіб. О, отлично, а какой это? Щоб Новий рік пройшов весело, гарно, щоб бажання збулися, треба в новорічну ніч дивитись новорічний Магарич. Все. І це поможе? Ну давай попробуємо. А давай попробуємо. Пані та панове, запрошуємо вас на новорічний Магарич. Добрий вечір тобі і мені, добрий вечір у вашій хаті, чи у будні, чи у вихідні, завжди буде на тебе чекати. Магарич, відключай стоп-контроль, Магарич, гумор, стилі до мажор, Магарич, танці, пісні, сміхи, гріх, спеку, холод, дощ і сніг, наше шоу для усіх, Магарич, відключаємо позитив, Магарич, жарти на оператив, Магарич, зроби те, що ти не зміг. Донецкий священник убедил епархию сэкономить на архитекторе и построить храм по рисунку на его спине. Как вы догадались, у нас постоянная рубрика «Мысливцы за сенсациями». Шановні друзі, зараз все більше підприємств та компаній переходять у власність донецьких олігархів. Тому на ринку з'являються нові бренди з старою історією. Скоро на прилавках магазинів замість докторської ковбаси з'явиться професорська ковбаса. Зустрічайте прямі поставки з Індії. Незабутній аромат. Чай Ахмед. Перша краматорська броварня. Для людей, як для себе. Всі, хто їде зі столиці, на вокзалі хоче придбати його. Легендарний донецький торт. Для любителів солодкого на прилавках новинка. Шоколад Коронка. Чиста природна вода з артезіанської свердловини. Териконська джерельна. У спекотну днину втамує спрагу квас. Квас раз не Тарас.
кава з ароматом. Кава Людка. Новинка. Писк сезону. Шоколад Вітінька. Але не молочний, а молодший. В цьому шоколаду є одна особливість. Як тільки ви його купуєте, його одразу у вас забирають. Звичайно, напередодні свят найкраще смакує сімейна ковбаска. Ви знаєте, якщо так піде і далі, то скоро з'явиться Донбасько-Могилянська академія. Єнакиво-Маріупольська лавра. Та Макіївські ворота. А апогеєм цього стане зміна американської гори Рашмор на донецький мотив. Але... Шановні можновладці, пам'ятайте, коли ви йдете на поклон до Росії, то не забувайте, що позаду Європа і Україна. Виявляється, у жителів Західної України Word помилки підкреслює не червоними, а принципово червоно-чорними полосками. Ви знаєте, зараз в Росії для того, щоб зблизитися з Україною, почали випускати новини з українським перекладом. Все би було нічого, якби не одне «але». Дивимось. Здравствуйте, дорогі друзі, в ефірі новості. Здоровенькі були. В ефірі новості. І за останній квартал цього року Російська Федерація добула і відправила в Європу 100 мільйонів мільярдів тонн кубічних газів. 20 мільярдів метрів кубічних газу – то була Україна під час транзиту російського газу через Україну. В Сочі паніка. Приостановлені всі будівельні роботи на олімпійських об'єктах. В Україні на святкування Нового року та Різдва Христового повернулись чоловіки та сини. Новості культури. Лариса Долина відправилась в свій новий концертний тур для підтримки свого нового альбому. На дівчині були синя курточка, бавовняні штанці та рожеві кросівки фірми Hugo Boss. Трагедія. Буквально вчора в Москві перевернулись дві фури з фосфором. Цілий тиждень москалі світилися від щастя. Дмитрий Медведев решил отправиться с рабочим визитом туда, куда его отправят пользователи Фейсбука. Поки що з великим відривом лідирують два варіанти – «на» і «в». Президент Російської Федерації Владимир Путін решил отпраздновать свой день рождения прыжком с парашюта. Українські військові заявили, що визначили з датою учбового запуску ракет. Пах! В Санкт-Петербурге прошел финал конкурса «Мисс Россия». Самые красивые девушки России вышли на сцену, щоб потім повернутися у свій бордель. Россия запретила ввоз украинских конфет на свою территорию. В результате чего у 85 россиян злиплося. А
один из россиян отправится в кругосветное путешествие на электровелосипеде. Его подорож закінчилась в селі Дзвиняч на Закарпатті, адже там електрики зроду не було. Хорошо, перейдем к прогнозу погоды в мире. Сегодня в Америке очень тепло, плюс 25. В Англии умеренная погода, плюс 18, туман. В Нидерландах весело. А у нас прогноз погоды для украинцев. Сюди добрий прогноз США, Антарктиді, Британії. В Україні погода отут і отут офігенна. Іде чудовий циклон, бо весь вітер надходить із Данії. А тепер новина для усіх українців приємна. В Петербурзі сьогодні дощі, у Москві град та мряка вночі. Магадані, цунамі, мороз. Ось такий непоганий прогноз. Без лишніх слів. Я думаю, що я можу це сказати. Легенда Львова. Левко Дойко та Аеліта. Зустрічайте! І ми хочемо побажати всім вам, щоб у ваших домівках завжди був затишок і тепло. Щоб у ваших сім'ях і родинах завжди панувала любов і злагода. Щоб ваша хата завжди була весела і багата! Я люблю свою львівську хату, хоч меблів в ній не так багато. Води у кранах не буває, і дах постійно протікає. Я люблю свою львівську хату, бо гостей мій завжди багато. Вони п'ють пиво або каву, що раз влаштовують забаву. Свою львівську хату, як мама тату за плату, як теж любить теплу воду, хату любив, люблю і буду. А якщо вам нема де спати, бо вас нагнала жінка з хати, усі проблеми тимчасові, знайдете хату в місті воді. Львівські хати, не поміняємо їх на штати. Ми бідні, але гонорові, та завжди кажуть в місті Львові. Львівська хата, львівська хата, сихий центр або щурата. Львівська хата, львівська хата, сихий центр або щурата.
просимо вручити подарунки від студії «Марич» та від партнерів цього концерту, від улюбленого партнера торгової марки «Світоч» і від партнера ВД «Друг». Ваші аплодисменти! Дякую! Низький вам поклін! Сенсаційна новина. У дітей-водіїв львівських трамваїв зуби прорізаються у вигляді компостера. Шановні друзі, як ви зрозуміли, у нас традиційна рубрика «Життєві історії» студії «Магарич». Епіграф. Поет-пісняр Славко Вакарчук. Сьюзі, мила моя Сьюзі, 100 баксів година, а я думав all inclusive. Спонсором пісень «Океану Ельзи» є логопедична клініка «Риба, рак, шашки». Риба, рак, шашки. Відчуйте всю красу та палітру української мови. «99% українців, когда молотком попадают не по гвоздю, а по пальцам, начинают почему-то вспоминать маму, испорченный насос. И много других нехороших слов. Но благо в Украине, во Львове живет один человек, когда случается такая ситуация, применяет совершенно другие слова. Лебеї та лакеї! Московсько-медвешуцькі прихвості! Орлиця ніколи не буде сповідатися перед гієнами! Епіграф. Поет-пісняр Славко Вакарчук. Вставай, мила моя, вставай, бери свої лахи і в шафу тікай. Спонсором пісень «Океану Ельзи» є таксі «Шашечка». Таксі «Шашечка». Швидко, шикарно і з сервісом. К сожалению, в Україні в останнє время очень мало роботи, і многие вынуждены ехать за рубеж. У гопников проблема другая. Они за рубеж принципиально выехать не могут. И поэтому с отдаленных районов, с бандитских районов, они начинают теперь ездить в центр. Дожились. Ха-ха! Стопе! Стопе, я сказал! Кабанчик, иди сюда. Слышишь? Есть какие-то сигареты? Вибачте, слідкую за своїм здоров'ям, не палю. Ага. Красава. А може є телефончик, я пацанчикам позвоню, вони купять, привезуть? Є карточка, можете по таксофону потелефонувати, там ще 3 хвилини залишилось. Підготувався, да?
Слушай, а может есть какие-то копейки, деньги, я пойду сам метнусь, куплю. Грошей нема, жінка дала 2 гривні на маршрутку, будете брати? Я даже прилуки не куплю. І що делать? Ви знаєте, шановні, ви використовуєте застарілі методи. Это как? Потрібно йти в ногу з часом. Петрович, будь ласка, заходьте. Не будьте байдужі, не проходьте осторонь. Документи всі на руках, печатки поставили. Бачите, та сама фігня... Пасику на операцію. Та сама фігня, але все законно, все на руках. Вчіться, вчіться, пасанчики! Епіграф. Поет-пісняр Славко Вакарчук. Буду завжди, ти так і знай, я голубий, ну і нехай. Оголошення. Логопедична компанія «Рарурі Рарурай» запрошує на семінар «Шишори». Семінар «Рарурі Рарурай» в Шишорах. Хто виговорив, то і поїхав. Не так давно в кінопрокат вийшов фільм с Константином Хабенским, географ «Глобус пропил». Но я вам так скажу, львовяне не такие, они никогда на это не пойдут. Если у какого-нибудь львовянина есть глобус, он будет с ним всегда. Я перепрошую. Пане Садовий, яку ми будемо вулицю купати наступну? Часто так бывает, что муж задерживается откуда бы то ни было, а жена сидит дома, накручивает себя, переживает, но в конечном итоге муж приходит домой. И в конечном итоге у них происходит такой разговор. Боже, да він ходить? Скажите мне, да? Да его носить? Пришло! Ах, мы пришло! І де ти було? Ти розумієш, що Карпати вже 4 години назад закінчили грати? Де тебе носило? Ти розумієш, що тобі багато пити не можна? Ти сердечник. В тебе нирки хворі. Та ми почуші. Ну, по чуть-чуть випили, закриття сезону відмітили. У нас так завжди. Відкриття сезону – п'янка. Закриття сезону – п'янка. Середина сезону – ми в сауні. В сауні. 100-й гол забили – банкет. 101-й банкет, 102-й банкет, 105-й фестини. Фестини. 3 матчі програвали, 1 нічю зіграли – забой. Забой. Ти розумієш, що я не уявляю свого життя без футболу і цієї команди? Та звичайно розумієш, ти ж капітан тої команди. А тепер знімай бутси, мий ноги, бо завтра фінал! Фінал! В сложных ситуациях
мужчина может для женщины генерировать до 120 отмазок в секунду. А сейчас представьте себе, мужчина ну реально расслабился. И его на горячем поймали. Ты не видишь соли, чай Анджелина Джоли. Мне не надо напрягаться. Любий, привіт. А що ти тут робиш? Тут? Да. А ти що тут робиш? А я прийшла подивитися, куди це ти ходиш довгими зимовими вечорами. Хочу сюди подивитися, де дівчата гарно танцюють, висока пластика. Опача. Пластика. Пластика. Да? Господи, чого це вони всі такі худі да нещасні? Це їх що, ніхто там не годує в вашому клубі чи що? Та у мене курка гриль виглядає сексуальніше. Ну, і чого вона так вертиться біля того пілона, глянь? Так, Маріно, ти ж сама знаєш. Хочеш жити, умій вертеться. А, я думаю, що він біля стінки з четвертого під'їзду все время вертиться. Та ми два рази мусор виносили разом, ти зразу вертиться. Конечно. Нічого не вертишся. Так, коротше, що, йдемо? Та яке йдемо? Добре, що прийшла. Дай 2 гривні. На що? Ну, тут така традиція, треба дівчатам за трусики 2 гривні запихати. А, на 10-ку, а то люди скажуть, що ми жадні. Ну, Господи Боже. Оце ходять вони сюди? Дома що у вас? Жінок нема чи що? Ну, Марін, ну як тобі пояснити? Ну, а що ти більше любиш, магазин чи базар? Ну, базар, звичайно. А чого? А там вибір більше. О! Можна полапати, помацати. Тут така сама фігня. Ой, господи. Ну, а скільки ж тут вхід, ти мені скажи? Та символічний вхід. Скільки то вхід? 100 гривень. О, якби ти мені давав 100 гривень, я б тобі такий стриптіз танцювала, що було б мало місця. Маріна, я тобі всю зарплату віддаю. І ти мені максимум борщ танцюєш. А тобі не подобається? Борщ хороший. Ти глянь, ой, якийсь мужчина. Цій дівчинці 100 доларів в труси запихнув, і вона його повела в якусь кабіну. Куди завела? Марін, це називається приват. Приват? Приват. А, приватбанк. Пішла валюту міняти. Ні? Марін, вона кредитор. Пішла його заганяти в боргову яму. Ой, це така біда у всіх мужиків після 40, проблема з іпотекою. А вон глянь, як вона вертиться, крутиться. Точно студентка ветеринарної академії. Марін, ну звідки ти знаєш, у нас ветеринарна академія? Подивись, у неї на поясниці бабочка. Точно готується стати ветеринаром. Да. Може і так. Добре, не буду тебе діставати питаннями, звідки ти знаєш, якщо ти купиш мені такі самі стрінги, як і в неї. Та на що мені стрінги? У мене в гаражі трос від москвича лежить. Я тобі такі стрінги зроблю, всі обзавидуються. Уважаемые господа, сейчас на этой сцене жриця мужських фантазій, неподражаемая Марго! Ну все, я пішла працювати. Мужчина, 10 гривень мені теж засунете, щоб люди не казали, що ми з вами скупі. З Новим роком, Україна! З Новим роком, Львів! Поїхали! З Новим 2014 роком! Співають усі! Запахло димом і мандарином, усі друг другу усміхаються.